Усі мешканці Дем'янців вже кілька днів на вухах. Люди нажахані, бо їхній 36-річний односелець Тарас пригрозив підірвати цілу родину. Замахнувся чоловік не на чужих людей, а, уявіть собі, на свою сім'ю. Вони запали, не поділили гроші, пішли. Ну і він, типа, підстроїв підляка, хотів якоюсь взривчаткою. Селяни розповідають, підірвати родичів неадекват вирішив через спадщину. Ось цю ділянку, яка залишилася ще від бабусі, онуки не можуть поділити між собою вже 2 роки поспіль. Наділений пай. Пай той мама її, цієї хазяйки, ділила на 3: на себе, на брата і на його батька. А тоді батько як помер, то вони, тепер вже ж осталася ця хазяйка Леся, дає дядьку своєму і собі, там через рік вона получає. А він требує, щоб вона дала чи пай йому, чи я не знаю. Місцеві кажуть, Тарас не претендує на землю та будинок, бо вже має в селі хату, тому вимагає гроші. Чоловік самотужки оцінив свою частку в 30 000 гривень, але сестра невблаганна і платити відмовляється. З роками суперечка переросла у справжню війну. На словесні погрози родичка не реагувала, тому Тарас вирішив діяти радикально. Саморобний пристрій чоловік прикріпив до стіни гаража і написав родичам просто шокуюче повідомлення. Якщо він негайно не отримує грошей, то усе тут висадить у повітря. Жінка разом із сім'єю була вдома у столиці, коли посеред ночі отримала ту моторошну смс-ку. Налякана до смерті, вона одразу ж викликала копів. Правоохоронці, які примчали до будинку у Дем'янцях, придивилися і зрозуміли – бомба не справжня. Дивопристрій чоловік змайстрував власними руками. До порожньої пачки з-під соку прикрутив скотчем старий мобільний телефон. Горе-винахідника поліцейські схопили тієї ж ночі. Наразі зловмисник перебуває на іспитовому терміні, оскільки він був судом раніше засуджений за скоєння таких злочинів, як незаконне зберігання зброї та незаконне зберігання наркотичних речовин. Тарас вже на лаві підсудних і за таку витівку йому світить до 7 років тюрми. А от його родичі тепер бояться повертатися у спірний будинок. А раптом наступного разу вибухівка виявиться справжньою.